Головна літературна подія України добігає кінця. Сьогодні завершується 25-й форум видавців. За попередні 4 дні більшість подій Букфесту вже відбулося, проте на сьогодні залишили чимало цікавинок, які неможливо прогавити. З 10-ї ранку у різних локаціях центральної частини Львова відбуваються різноманітні презентації книг, автограф-сесії, дискусії, акції та лекції. Останньою подією у межах форуму стане концерт «Тільки світло, тільки хардкор». Музично-поетичні читання, пройняті світлим переконанням кожного з учасників перформансу. Лише безумовний оптимізм та позитивне мислення врятують людство. Старт події о 20:00 у арт-кав'ярні «Дзига».